Зараз зараз ідуть бої в цей момент, цю секунду. Зараз в Бучі, в Ірпіні, в Гостомелі. Наші хлопці зараз іде бій в цей момент. І одне можу сказати, що з Києва ми нікуди не підемо. Кожен будинок, кожна вулиця, кожний блокпост буде стояти насмерть, якщо це буде потрібно. Ніхто не хоче вмирати, ніхто не хоче загинути. Але якщо потрібно буде, ми будемо захищати в першу чергу наших дітей, наші сім'ї, наші будинки руйнують, наше майбутнє хочуть вкрасти, нас хочуть взяти в полон. І цього не відбудеться. Я переконаний в тому. І дякую кожному патріоту, який сьогодні готовий захищати свої домівки і наше спільне майбутнє.